«Ніч в бібліотеці». Творча креативна молодь з Бродів та кілька представників з Радивилова і Золочева усю ніч провели в Бродівській центральній районній бібліотеці. Це спроба зробити щось схоже, як пропонують у Львові. Основна частина культурної програми тривала з 11 години вечора до 3 години ночі. Загалом же Бродівська бібліотека була відчинена усю ніч до 7 ранку. Захід відвідало понад 80 молодих людей. Що робили вночі у бібліотеці? Дивіться. У ніч із суботи на неділю молодь Бродівщини проміняла сон на творче спілкування. Бродівська центральна районна бібліотека за підтримки нещодавно створеної молодіжної організації «Наше місто» підготувала і провела розважально-творчий захід «Ніч у бібліотеці» під назвою «Пледівка, коли книги не сплять». Перепусткою були подаровані книжки або ж солодке печиво до чаю. Завдяки цій акції бібліотека поповнилася 80 новими україномовними виданнями. Нетрадиційна форма роботи бібліотеки викликала великий інтерес серед молоді не тільки нашого міста і має багато позитивних відгуків у соціальних мережах. Цієї ночі читальна зала районної бібліотеки була переповнена молоддю. Обдарована молодь нашого міста, а також з Радивилова і Золочова презентувала свої творчі доробки. Бродівські молоді художники Максим Бєсков і Оля Коваль організували виставки своїх картин у стилі графіки, малюнка на склі, картини акриловими і масляними фарбами. Працював творчий майданчик, який діє при центральній районній бібліотеці, на якому було представлено арт-буки «Соло з книгою», це книжкова виставка «Біля гітари», виставка книг з психології та філософії, а також арт-бук, присвячений 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка в стилі 3D, книжковий букет тощо. Учасники пледівки переглянули короткометражні фільми «Як Шевченко шукав роботи» і мультик «Магазин щастя» режисерів Арсенія Бортника і Юліани Вербіщук з міста Радивилів, які були сприйняті молоддю дуже емоційно та хвилююче. Присутні багато коментували і ділилися своїми думками з авторами цих робіт. Молоді поети і музиканти Тарас Стеблик, Олег Коліков, Максим Бєсков були в центрі уваги молоді. Цікаві та неординарні особистості вони запалили молодь своєю творчістю. А ще своєю поезією поділилися Ігор Хрипливий, Ілона Івашенюк, Юлія Подавець, Наталія Нідзєльська, Андрій Мазяр, Вікторія Мазур, Іренка Задорожня, Аля Безрука, Ірена Захарченко, Лорна Ніжна, Таня Курбатова, Володимир Ступак і багато інших учасників цього заходу. Найгарячіше сприймалися пісні Міші Гарматюка з міста Золочів, котрий неодноразово бував на Майдані, а також поділився з цього приводу своїми думками і враженнями від пережитого там. Також відбулася презентація гурту «Один в каное» з міста Львів. Вони – переможці конкурсу «Метро он стейдж». Їхню творчість презентувала Оля Гуляр і виконали їхні пісні. Thank you.
скажемо щодо організації пледів, куди долучилися активні молоді люди нашого міста. Зокрема, Андрій Базар, Романа Соловій, Оля Гуляр, Ірина Омелян, Володимир Ступак – голова громадської організації «Наше місто».